Шановні пані та панове, впродовж минулої доби ситуація в районі проведення операції Об'єднаних сил залишалася контрольованою. Зберігалася напружена ситуація на Маріупольському напрямку та мала ознаки до загострення поблизу населеного пункту Кримське, що на Луганщині. Російські окупаційні війська продовжували прицільні обстріли позицій Об'єднаних сил. В основному застосовувалися гранатомети різних типів, великокаліберні кулемети та стрілецька зброя. Також відмічено випадки застосування противником мінометів калібрів 82 та 120 мм. Всього за минулу добу, 20 серпня, противник 23 рази відкривав вогонь по наших позиціях. На Луганському напрямку активних дій противника не відмічено. Проте ворог застосував гранатомети різних типів, великокаліберні кулемети та стрілецьку зброю у районі населеного пункту Кримське по підрозділам, що виконують завдання у смузі забезпечення. Об'єднані сили з метою недопущення активних дій противника на цьому напрямку та припинення ним вогню вживали адекватних заходів. Втрат серед особового складу об'єднаних сил на цьому напрямку не допущено. На Попаснянському напрямку російські окупаційні війська вогнем з гранатометів та великокаліберних кулеметів здійснювали обстріл позицій об'єднаних сил на підступах до Попасної. Обстріл був нетривалим, проте носив зосереджений характер і мав на меті нанести ураження підрозділам, що обороняється. У зв'язку з цим чергові вогневі засоби застосовувалися для придушення вогневих засобів противника. Втрат не допущено. На Світлодарському напрямку ворог із гранатометів, великокаліберних кулеметів, стрілецької зброї здійснив обстріл наших позицій поблизу Світлодарська. Обстріли тривали з настанням темної пори. Підрозділи, що обороняються, відкривали вогонь у відповідь для придушення вогневих засобів противника. Внаслідок обстрілу одного військовослужбовця об'єднаних сил було поранено. Станом на 22 годину вжитими заходами ситуацію на цьому напрямку вдалося стабілізувати. На Горлівському напрямку минулої доби зберігалася тиша. На Донецькому напрямку активність ворога відмічена поблизу населеного пункту Мар'їнка. На околицях цього міста тричі протягом минулої доби відбувалися вогневі зіткнення з окупантами. Ворог застосував гранатомети та стрілецьку зброю. В ході одного з вогневих зіткнень один військовослужбовець об'єднаних сил отримав поранення. Підрозділи, що обороняється на цьому напрямку, виконують завдання в режимі повної бойової готовності. Напруженою залишається ситуація на Маріупольському напрямку. Інтенсивність ведення противником вогню залишається високою. Ворог застосував міномети, гранатомети, великокаліберні кулемети та стрілецьку зброю. Вогневого впливу зазнали позиції об'єднаних сил біля Лебединського, Гнутового, Водяного, Палополя та Широкіного. Втрат серед особового складу об'єднаних сил на цьому напрямку не допущено. Підрозділи, що обороняється на цьому напрямку, вживали активних заходів щодо припинення вогню противником. Також минулої доби бойовики російських окупаційних військ з міномету 120 мм обстріляли населений пункт Новолуганське. Постраждалих серед цивільного населення, на щастя, немає. На місці події працювала група спостерігачів ОБСЄ. Об'єднані сили вживають заходів щодо встановлення бойовиків, причетних до здійснення обстрілу. Впродовж поточної доби окупанти з озброєння БМП та великокаліберних кулеметів тричі вели вогонь по позиціях об'єднаних сил в районі населених пунктів Лебединське та Водяне. Втрат серед особового складу об'єднаних сил протягом цієї доби немає. Таким чином, ситуація на лінії зіткнення залишається повністю контрольованою. Відмічається часткове зниження вогневої активності противника. Разом з тим, зберігається напружена ситуація на Маріупольському напрямку та в районі населеного пункту Кримський, що на Луганському напрямку. Об'єднані сили продовжують виконання бойових завдань в посиленому режимі. Здійснюють заходи з розвідки та безпеки. Підрозділи, які обороняються, вживають заходів, в тому числі вогневого впливу щодо збереження життя та здоров'я військовослужбовців Збройних сил України. За точними даними розвідки, протягом минулої доби трьох окупантів знищено та двоє отримали поранення. Криміногенна ситуація. В рівні виконання завдань операції Об'єднаних сил залишається контрольованою. Командування об'єднаних сил проводить заходи щодо виявлення боєприпасів, зброї, наркотичних речовин та осіб, причетних до незаконних збройних формувань на території Донецької та Луганської областей. Протягом доби перевірено 9958 транспортних засобів та 10 тисяч осіб. 8 осіб затримано за підозрою причетності до незаконних збройних формувань. Виявлено 16 фактів незаконного обігу наркотичних речовин та 2 факти незаконного поводження зі зброєю. Контрольні пункти в'їзду-виїзду продовжують працювати у штатному режимі. На вчорашній день на підконтрольну Україні територію прислідувало
понад 22 тисячі осіб та близько 3 тисяч транспортних засобів. 48 особам з різних причин відмовлено в пропуску через лінію розмежування. На КПВВ Новотроїцьке на в'їзд до тимчасово окупованої території під час огляду транспортного засобу у громадянина України виявлено газовий котел та допоміжне обладнання. Матеріальні засоби вилучені представниками Державної фіскальної служби зі складу об'єднаних сил. Сума оцінки – 30 600 гривень. Військовослужбовці об'єднаних сил протягом минулої доби забезпечили проведення огляду та виконання ремонтних робіт на лінії зіткнення в районі станиці Луганської та Золотого. Забезпечили безпечний проїзд та роботу на Донецькій фільтрувальній станції. Взяли участь у роботах по відновленню будинків мешканців міста Авдіївка. Таким чином, підрозділи об'єднаних сил продовжують виконувати завдання за призначенням. Цивільно-військові адміністрації та правоохоронні органи працюють у штатному режимі. Слава Україні!